Сьогодні випробовуватимуть гірлянди на головній новорічній ялинці міста. Як і в попередні роки, ялинка штучна, висотою більше 20 метрів. Прикраси на ній будуть ті самі, що й торік. Прикраси всі зберігаються в нас, і ми їх кожен рік прикрашаємо ними. Боляти поки нічого не боляємо, є їх так достатньо. Це були тополяни, зробили їх колись, була така спонсорська допомога, і школи, і садики, і там ще якісь фірми були, віддали нам так на зберігання, вони в нас, ми кожен рік їх використовуємо. Вони не б'ються, не ламаються, і вони довго зберігаються. Наступного тижня залишиться одягнути у гірлянди дерева найближчих до центру Тернополя скверів та фасади навколишніх будинків. Ці дерева от скверику Пушкіна, скверику Шевченка маємо нарядити дерева, попри цей будинок Формаркет, там аптеку. Ну і так от, що ще виникнути, може ще щось, от так, а так поки такі роботи лишились. Святковий концерт та урочисте запалення головної ялинки міста заплановане на наступну неділю, 16 грудня.